навіть поки що ані про вихід на кордони 91-го року, так, ані про те, що ми не втратимо більше ані клаптику території, не йдеться. Це сумна історія про те, що ми в 24-му році, держава, я маю на увазі, вже втратили більше території, ніж відвоювали в 22-му році, скільки людей ми втратили, так? Вона має бути першочерговою. Для нас зараз стоїть питання виживання. Які податки на бездітність? Яка демографічна ситуація? Про що ми взагалі говоримо? Так само, як і ці всі дискусії, чи будуть люди повертатися в Україну. Та спочатку Україну треба відвоювати, захистити, зберегти, так, щоб ми вистояли, і Путін не зміг реалізувати свій план, так, знищити Україну як незалежне політичне утворення, так, щоб ми не стали росіянською колонією. Бо слухайте, якщо тут будуть росіянці і буряти, так, як в Маріуполі, якщо в Києві буде піднято росіянський флаг, то яка нам різниця, скільки дітей українські жінки будуть народжувати? Ну, погодьтеся. Це абсолютно дурня, враховуючи той контекст, в якому ми всі перебуваємо. Тому нічого, окрім способу відвернення уваги і каналізації гніву, та, оцього суспільного, цей законопроект не несе. Ніякого раціонального зерна в цьому немає.